при виконанні ними службових обов'язків, надавати чи купувати квитки друг, самостійно перевозити ручну багажу, засобу на перевезення багажу або пошуку, захаращувати багажем у залі, вихідні, проходи та платформи, залишати по нагляду ручну кладь та особисте майно, здавати докази в приїханні і заносити у приміщення вокзалу, зброю, вибухонебезпечні, виходні риски, радіаційні та інфекційні речовини. При завідомо неправдивому повідомленні про загрозу безпеці громадян, знищення чи пошкодження об'єктів власності передбачається відповідальність статтею 259 Кримінального кодексу України. Завідомо пошкодження. На попередження, що до того, що